У минулому турі свій перший м'яч у прем'єр-лізі забив 18-річний півзахисник запорізького «Металурга» Олександр Каплієнко. Тоді ж за Дніпро дебютував 18-річний захисник Валерій Лучкевич. Обоє – вихованці запорізького футболу і тренера Миколи Сановалова. Відтак пропустити поєдинок вихованців дитячий тренер не міг. Привет. Здравствуйте. Хотілося сьогодні, так, капу навозити? Конечно. Или капа, говорит, я... После игры ему набрал, позвонил, спросил, как, ну что, Николаевич, вам понравилось, это какие там отчеты, это... Ну, Николаевич, как всегда, говорит, там, неплохо, но есть над чем работать. Лучшие подарки, это когда вот ребята общаются, едут в сборные там какие-то, они мне звонят и советуются, рассказывают, как. Вот это для меня одно из основных, вот общение с ними, потому что это мои дети. До заявки на гру Валерий Лучкевич не потрапив, лише за день до матча він повернувся з юніорської збірної. Увесь вечір Лучкевич провів біля Андрія Русова, а ось його колишній партнер Каплієнко вийшов у старті. Він став одним із чотирьох футболістів «Металурга», які зіграли проти Дніпра, і яким було не більше 21 року. Наймолодший у складі Мирона Маркевича – 23-річний Євген Шахов. Він замінив у складі Селезньова, який важко входить у новий сезон. Перший тайм – це володіння м'ячем футболістів Дніпра і контратаки «Металурга». Хоча найбільш небезпечний момент Дніпро створив, підловивши господарів на швидкій атаці. Шахов розрізав захист передачею, а Ротань не зумів переграти боровика. Так, да, дійсно, так сказати, по-піжонськи це зробив. Тобто, немного відпустив і неправильне рішення прийняв. Так що, ну, слава Богу, що... Фідецький справа Машик. Чи може гольова атака бути ширшою, ніж тоді, коли її розпочинає лівий захисник, а забиває гол правий? Між діями Стрінича і Федецького у моменті взяв участь Руслан Ротань. Капітан обіграв Каплієнка і віддав третю гольову передачу в двох матчах. Федецький прошив захист і забив переможний м'яч. Федецький міг стати і автором результативного пасу, але Калінич із трьох метрів не влучив у порожні ворота. Після успішного поєдинку Артем Федецький відповів програмі «Про футбол» на критику в його адресу на початку сезону. Ігор Циганник вже може наріз якісь гроші в моменті в майбутній програмі, так що... Ну, якщо на мене, ну я намагаюся не звертати увагу. Я вже собі зарікся передачі вже не дивитись, нічого не читати. Бо для мене експерт це один. Головний тренер і мій батько. А, це 2+2, да? А, так це Ігорю Циганнику привіт, да, Федецька. Я теж передаю. На самом деле я про Артема даже не мог подумать плохого сказать. Я знаю, что он с характером, я знал, что сегодня он забьет, он покажется. Но я же снова же говорю, привет, Игорь. У чотирьох матчах прем'єр-ліги Дніпро забиває лише в других таймах і поки що не пропустив жодного голу. Зіпсувати статистику своїй колишній команді дуже прагнув Дмитро Льопа. Він узяв участь у всіх гострих атаках «Металурга», але з останнім ударом у запоріжців поки проблеми. Відсутність центр-форварда високого рівня на цій позиції вимушено грає Володимир Прийомов, зменшує потенціал атаки Олега Тарана. Поєдинок у Запоріжжі показав, щоб забирати очки від Дніпра треба більше, ніж просто талановита молодь. Тоже такое же время 4 года назад, же. Сколько молодых мальчиков здесь играло. Пс, где они? Никого нет. Где они? Везде, только не здесь. Даже мне сказали, что у меня будет 1% дальнейшей работы в этой команде, то я бы все равно ушел, поэтому буду ставить ребят молодых. Почему? Потому что за ними это будущее. За рахунку 1-0 Олег Таран випустив на заміну чергового молодого вихованця. 20-річний Валеріан Гвілія дебютував за «Металург». Поки в Запоріжжі працює футбольна академія, ця команда продовжуватиме жити. Ну, перше, хочу сказати відразу, що вітання я прийняв. В свою чергу про футбол передає все. Величезні вітання всім футболістам Дніпра і взагалі всім футболістам української прем'єр-ліги, про яких ми говоримо. Хочу сказати, що коли я вчився на факультеті журналістики, в мене був факультатив спортивна журналістика, і викладач нам постійно там говорив, що тих людей, які виходять на футбольне поле, треба безмежно любити, тому що саме вони є героями цього шоу, яке називається «Футбол». Але не втрачати об'єктивність і вчасно покритикувати, напевне, потрібно для того, щоб підштовхнути їх до нових звершень. А так, ми всіх вас безмежно любимо, безмежно поважаємо. І повірте мені, що ми з честю ставимося до всіх ваших моментів, які ви робите на футбольному полі. Оксана Олексійович, але від критики не відмовляємося. Ні в коїм випадку. Правильно? Її можна не боятися. А що треба робити? Боятися її відсутствия.
Сергій Викторович, ви боялися критики? Ні, ну мені таке ощущення, що как би ви оправдуєтесь, Ігор. Я не виправдовуюсь, просто в принципі, от критика, знаєте, йде такий, по ділу було. Йде такий момент, коли ну реально футболістів, ну якби ми любимо, ми повинні любити, правильно? Сам сказати. Ні, ну якщо з Копенгагеном ми смотримо так, що гранью Києва ворота не лізе, то ж говорить, що так. Абсолютно здорово. Справедливо. І будемо далі говорити, і будемо постійно на цьому акцентувати увагу. Ми зараз поговоримо якраз конкретно про цей поєдинок, але перед цим хочеться перейти до моменту, який, в принципі, ну можна вважати неприємним, тому що у цьому поєдинку зазнав ушкодження Євген Коноплянка. Після гри стало відомо, що у нього є проблеми з коліном, зокрема з меніском, і швидше за все, що він пропустить кілька тижнів. От в цьому епізоді, бачите, Юсуф дістав ногу. Олександр Васильович, як пояснити? Ну, пояснити треба одно, що футбол украшають лічності, і Коноплянка – це лічність. І отут поведення наших суддів, знаєте, воно взагалі не подається ні об'ясненню, нічому. Я не говорю, що потрібно оберігати ігрока. Но вот за такое нарушение нужно давать сразу красную карточку. Знаете, для того, чтобы создать прецедент, чтобы другим неповадно было. Иначе мы так и будем терять. Сергей Викторович. Это грязная игра. Я бы не сказал, что дуже грязно было. Ну, давайте подивимося ну, удар в колено. Я тебе не поясню, что насправді дуже грязно. Давайте, вот, Сергей Викторович, удар был в колено. Можно ще раз повторити цей момент? Конечно, посмотрите. Давайте зараз вот подивимося цей момент. В динамике кажется, что не сильно ударил. Динамик футболист Коноплянка настільки різкий, що ти його просто не встигнеш зловити. Правильно, що, так, ну, только таким способом. Он страхует его и все, пошел дальше, так сказать, беги, дальше страхуй. Игорь, вы не правы, надо беречь таких. Я знаю, что я Роналду то же самое просили, и Месси просили в чемпионате Испании, чтобы не берегли их, потому что это звезды. Давайте сейчас будем не, ну так подождите, но в таких моментах бить. Это же, Олександр, смотрите, ваші часи вот, смотрите, в колено бьют. С тим, з Рашпілем стояли і бути. То же самое я так же играл. Ну так тоже. І що? Просто що в цій ситуації молодий Юсу, мені здається, що трошки не встиг. У нас в чемпіонаті України нет таких личностей. Ви вважаєте, що в цій ситуації було насправді брудно зіграно? Да, он не то, що не встиг, он і не хотів, он никак не успевал. Это был сознательный фол на то, чтобы, так сказать, жизнь спокойнее была на фланге. Раньше, знаете, как похитрее были те времена, когда вы вспомнили за Рашпиль? Раньше вообще говорили, у меня двое детей, поди на левый фланг, он еще не женатый, понимаешь? Відразу попереджали? Да. Вас попереджали, Сергій Викторович? Я попереджав. А, я зрозумів. Тобто ви так само це все гострили. Ну, не так. Ну, я не знаю. В будь-якому разі Євген Коноплянка після гри ніби почував себе абсолютно комфортно, але вже наступного дня стало зрозуміло, що він не зможе зіграти на ближчих поєдинках. І подивимося, чи зможе він допомогти збірній України. Так само дуже велике питання. Швидше за все, що він, напевне, пропустить поєдинок із збірною України. І це вже насправді дуже велика втрата.